Так, ну що ж, ось так Наталка тренується активно, видно, що вона вже добрала кондицію. Ти знаєш, її форма все краще і краще. Не заздрю, але звертаю увагу. Слухай, вочевидь, пора й нам підтягуватися. Ну, який би ти вид спорту обрала? Я б такий вибрала б такі гантельки, навантаження, біг би вибрала. А я б обрав, знаєш, що, напевно, таке щось нехитре, от багатоповторний жим штанги. Тому що ти просто лягаєш. Ну, це чоловічий такий вид спорту. Ну так, чоловічну, прошу таким, знаєш, красеним будь. До речі, про красенів. Вже зовсім скоро відбудеться п'ятий чемпіонат, поліський чемпіонат з багатоповторного жиму, тобто ювілейний. І проводитися він буде під керівництвом і організатором майстер спорту міжнародного класу з паралімпінгу Богдан Косянчук. Його ми запросили власне до нас в студії, аби дізнатися більше про підготовку до цього знакового спортивної такої знакової події. Доброго вітаємо вас. Добрий ранок. Така знакова подія запланована. Що саме йде і скільки учасників? Ми будемо проводити його у тренажерному залі «Сваор». І поки не знаю, скільки буде учасників, ми в цьому році спеціально зробили закритий чемпіонат чисто по лісі, для того, щоб подивитися, на якому рівні наші люди. Ось. І ну, в районі, я розраховую, чоловік до 50 буде. Ось. І ми їх будемо проводити 11 листопада. Суть цих змагань в тому, що відводиться 5 хвилин часу, і потрібно розрахувати свої сили так, щоб використати ці всі 5 хвилин. Тому що, на відміну від пауерліфтингу, коли вся сила витрачається в один поштовх максимальний, то тут потрібно штангу вагою, ну, наприклад, для чоловіків, ми будемо проводити це 55 кілограмів, 75, 100, 125 і 150 кілограмів на максимальну кількість повторів. Ось. І, ну, як правило, така вага штанги, як 150 кілограмів, всі 5 хвилин, як правило, не жмуть, тому що це вже чересчур великий показник. Але такі, як 55, 75 і навіть 100 кілограмів жмуть всі 5 хвилин. Потрібно розрахувати свої сили так, щоб витратити на максимальну кількість часу, тобто відведено цих 5 хвилин. Тобто фіксується час, але уявляю тебе. Не, ага. Лягаєш, так. 5 хвилин зафіксували, і скільки разів ти вижив? Цікаво. Ну, ось так, як я зараз, ось так, як я собі як зараз уявляю. Послухаємо думку Богдана. Я вижму максимально, ну, так, як, вроді, ну, наче так нормально йде, не важко. От. Ну, це без штанги. От. А як насправді, ну, я не знаю, це треба пробувати. Богдан, до речі, як ви гадаєте, скільки Олег може вижити? Ну, в середньому. От так, непідготовлений, чи все ж таки Олега база є? Ну, якщо брати, найменшу вагу, яку виставити 55 кілограмів, мені здається, разів 20-25 він зробить. Так, окей. А ви якщо, наприклад, скільки зробите? Так. Ну, я вже давно я починав багатоповторний жим ще десь приблизно займатися в 10-11 році. Тоді не було таких професійних технік. Я вижимав 55 кілограмів на 50 разів. На даний момент це взагалі дуже низький результат, тому що люди вже застосовують спеціальні техніки, вони кожен індивідуально підбирає для себе програму. І, наприклад, наскільки я бачу вже на останніх змаганнях, вони після кожного повтору вони відпочивають десь 1,5-2 секунди. Тобто він може зробити зараз, там, помахавши там, 20 або 30 повторів, але він вижав, положив, відпочив 1,5 секунди, знову вижав, положив. Куди, куди? На себе положив? Так, він має право відпочивати безліч кількість разів на протязі 5 хвилин. Тобто або знизу штанга, або зверху. І суть в тому, що якщо робити підряд 20 або більше повторів, забиваються м'язи. Що означає забиваються? Це дуже багато поступає туди крові, виникає багато молочної кислоти, і м'язи просто перестають нормально функціонувати. Вони не можуть там дожати цей повтор. Якщо робити десь приблизно там, ну, у кожного своя техніка, там від 1 до 10 повторів ти можеш більше, але ти спеціально робиш відпочинок,
для того, щоб в м'язи зайшла нова кров із новими поживними речовинами, і ти на наступний раз міг знову вижити. Ось в чому суть. От, до речі, що цікаво, ви сказали, щоб зайшла кров з новими поживними речовинами. Чи є хитрощі щодо харчування напередодні, власне, самого змагання? От, адже, напевно, є різниця, що поснідати зранку перед такими змаганнями, яка їжа дасть максимально швидко там енергетичний приплив енергії. Як правило, неважливо, чи ти пауерліфтер, чи багатоповторний жим, чи інший вид спорту, це все-таки енергію дають вуглеводи. Наприклад, перед самим уже стартом можна вживати навіть швидкі, прості вуглеводи. Це, грубо говоря, все, що зроблено з сахара. Але в ідеалі це десь за 2-3 години до змагань. Люди беруть повільні вуглеводи, сложні. І це, наприклад, овсянка, це може бути рис, це може бути гречка і так далі. Тобто ці продукти в організмі дають енергію на протязі 2-3 години і так далі. Це потрібно знати, тому що дійсно від того, як ти харчуєшся, все ж таки ти більше маєш енергії або маєш її менше. Так, звичайно. Все ж таки, такий масштабний буде проходити захід. От, що ви очікуєте? Я все ж таки очікую, і те, яке я планував, що наші житомирські хлопці все ж таки показують доволі високий результат. Вони конкретно у нас в Житомирі, які постійно займалися саме цим видом спорту, на даний момент немає. Все ж таки більше пауерліфтерів, які в останні місяці, перед тим, як я оголошую набір на змагання, на заявки, вони переходять уже на тренування, які виробляють так звану силову виносливість. І це суть в тому, щоб на протязі цих 5 хвилин показник не падав. Тому що пауерліфтери, так як я вже розказував, вони звикли до якихось коротких термінів і де вижимають максимальну вагу. Тут це вже потрібно розподілити. Отже, цікаво, виключно пауерліфтери, так? Чи, от, наприклад, є, мені здається, що відносно близько по своєму по навантаженням, зараз, дай Боже, пам'яті, воркауту, так? От вони дуже багато там на брусах. От просто вони вагою свого тіла тренуються, так? А вага ж теж там приблизно, там не так, набагато більше, ніж. Так, про це потрібно знати. Я нагадую, що сьогодні Богдан Косянчук, майстер спорту міжнародного класу з пауерліфтингу, побував в ранковому ефірі.